Два тижні тому новий корпоративний одяг отримали соціальні працівники, які обслуговують літніх дніпрян вдома. Тепер настала черга офісних співробітників. Комплекти новенької уніформи передали сьогодні до Лівобережного управління соціального захисту населення. Її дизайн спільно розробили профільний департамент міськради та соцпрацівники терцентрів Дніпра. Виготовили два варіанти одягу – зимовий та літній. Акцент зробили на зручності і практичності. А колір обрали стриманий – сірий. При дизайні одежди було учитано всі бажання, особливості працівників всіх трьох управлінь. Стиль витриманий в класичному. Це строга юбка, строгі брюки, рубашка. В комплект одежди входять дві рубашки з длинним рукавом – це зимній варіант, дві рубашки з коротким рукавом – це літній варіант, двоє брюк – зимні, літні, дві юбки – зимні, літні і жилетка. Пані Наталя працює в управлінні соціальної захисту вже третій рік. Розповідає, раніше корпоративного одягу в них не було. Але певного офісного дрес-коду вони все ж дотримувалися. Я вважаю, що ця форма дуже підкреслює жіночність кожної жінки. Вона виготовлена з дуже якісного матеріалу, протиалергенного. Так що кожна жінка нашого управління та і взагалі так вона буде дуже жіночно виглядати. Наразі Лівобережне управління соцзахисту населення отримало 66 комплектів нової уніформи. Це для співробітників трьох – Амур-Нижньодніпровського, Індустріального та Самарського. У міськраді зазначають, решта соцпрацівників Дніпра одягне нову корпоративну форму до кінця наступного тижня. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».